Гіларі Клінтон – перша жінка в історії Сполучених Штатів, яку затвердили в кандидати у президенти. Відповідне рішення демократи ухвалили під час з'їзду у Філадельфії. Сама Клінтон ще повинна офіційно дати згоду на участь у перегонах. І хоча вона цього ще не зробила, у Твіттері вже опублікувала світлину зі своїми прихильниками із підписом «Історія». Я така щаслива. Це був прекрасний день і вечір. Яку неймовірну честь ви дали мені. Не можу повірити, що сьогодні ми змогли подолати невидимий бар'єр проти жінок. Дякую всім, кожному, хто так багато боровся, щоб це стало можливим. Це ваша перемога. І якщо є маленькі дівчатка, які не спали допізна і зараз дивляться цей виступ, дозвольте сказати, я можу стати президентом зараз, але наступним президентом міг би стати хтось із вас. До нашого ефіру приєднується оглядач Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. Що заплановано на третій день з'їзду демократів і коли Клінтон офіційно має дати згоду на участь у виборах? Вітаю, Лесю. Ну, власне, офіційну згоду на участь у виборах Хіларі Клінтон буде давати у четвер. Вона буде виступати тут, на трибуні, за моєю спиною. Але, власне, про те, що вона хоче бути президентом і хоче брати участь у виборах, пані Клінтон заявила приблизно ще 10 років тому. Вона брала участь у виборчій кампанії 2008 року, тепер у виборчій кампанії 2016. Головна різниця в тому, що тепер демократична партія, провідна партія Сполучених Штатів оголосила, що хоче її мати своїм кандидатом. І це головна різниця. Що ми очікуємо тут сьогодні? Насамперед віце-президента Байдена і президента Барака Обаму тут на цій трибуні. Зараз перевіряють мікрофони і звук, і ви, напевне, це чуєте. Київ. Тиждень тому аналогічний з'їзд провели республіканці. Своїм кандидатом вони обрали Дональда Трампа. Чи є якась різниця у тому, як проходять ці зустрічі? Ну, різниця насамперед, я б сказав, у президентах на трибуні. Жоден колишній республіканський президент не приїхав на республіканський з'їзд. Це найпомітніша, найголовніша різниця, і це показує проблеми всередині республіканської партії, проблеми Дональда Трампа особисто. А тут ми вже мали вчора президента Біла Клінтона, який, якщо буде так, як хоче демократична партія, стане першим джентльменом за історію Сполучених Штатів у Білому домі. І він вчора розповідав про те, наскільки його дружина є гарною дружиною, гарним другом, гарним політиком і буде гарним президентом цієї країни. Багато людей кажуть, що він лунав переконливо. Його перша фраза була: «Навесні 1971 року я зустрів дівчину». А далі була дуже романтична промова. Київ. Дякую, це був Богдан Цюпин, оглядач Української служби «Голосу Америки».